Сьогодні у вас дві, вашій родині, вашим сусідам прийшла велика радість. Як у вас почалось весілля. Стали діти молоді вже перед вами. Слово щиро питають від тата і мами. Ну, тата, нема такі обставини молодої, нічого. Ми думаємо, що тось і покращити. Благословіть тату, маму, утанок весільний. Вже кінчається сьогодні їх день молодий вільний. Простіть тату, простіть маму, може не угодили. Може колись серед ночі вам сон перевели. Може часто ранесенько не хотіли встати. То вони вас щиро просять зле не пам'ятати. І ви, братчики і сестрички, бабусі і дідусі, не тримайте зла на них, бо вони не носять. У життю бувають всякі хвилини, тож не пам'ятайте всіх їх провин. Та як Божа Мати нам гріхи прощає і в добру дорогу нас благословляє, так і ми їх нині все зле простимо і в танок весільний поблагословимо. Хай їх Бог простить і благословить. Хай їх Бог простить і благословить. Хай їх Бог простить і благословить.